Дніпропетровський райсуд Києва відклав розгляд справи за позовом голови Міністерства внутрішніх справ Арсена Авакова проти екс-голови Одеської області Міхаїла Саакашвілі. Відповідне рішення ухвалила суддя Дніпропетровського районного суду Києва 18 вересня, тобто сьогодні. Аваков судиться щодо захисту честі та гідності, передає громадське. Розгляд перенесли, оскільки на суд не з'явилася один з відповідачів – журналістка Тетяна Даниленко. Директор департаменту юридичного забезпечення МВС Денис Горбась повідомив, що Аваков вимагає спростувати заяву Саакашвілі щодо нібито під подвійного громадянства міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Ну от стан утримуваного у Росії українця Павла Гриба погіршується, адже йому давно не давали ліків. Про це заявив батько затриманого Ігор Гриб. Він підтвердив, що до сина допустили консула, однак спілкуватися українською їм заборонили, а також не дозволили консулу ставити запитання щодо справи. Наступну зустріч між ними планують провести 27 вересня, щоб зрештою отримати результати медичного обстеження Павла. Ну, а також сьогодні в Мостиському районному суді очікується розгляд справи незаконного перетину кордону України екс-президентом Саакашвілі. І цю інформацію кореспонденту УНН підтвердила адвокат Саакашвілі Марія Галабала. При цьому на сайті Мостиського районного суду у списку справ, призначених до розгляду, цієї справи немає. Нагадаємо, що 10 вересня екс-президент Грузії в оточенні прихильників потрапив в Україну через кордон з Польщею і поїхав до Львова. Ну, за два останні тижні Національне агентство з питань запобігання корупції ухвалило майже 300 рішень щодо перевірки Е-декларації. Про це повідомляє прес-служба НАЗК у Фейсбук. За інформацією НАЗК, більшість проголосованих рішень стосується початку проведення повної перевірки Е-декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави чи місцевого самоврядування, а також розгляду повідомлення інформації, зазначеної у повідомленні суб'єкта звернення щодо наявності підстав для проведення повної перевірки Е-декларації. Ну, зараз будемо зв'язуватися із політичним експертом для того, щоб обговорити останні перевірки Е-декларації, чому саме зараз вони відбуваються і наскільки можливо те, що дійсно зараз взялися антикорупційні органи за таку повноцінну боротьбу із корупцією. Бо знаємо, що багато зараз опозиційних партій, той самий опозиційний блок, радикальна партія, блок Юлії Тимошенко в минулому, нині Батьківщина, кажуть про репресії зі сторони влади, зі сторони Порошенка. І це відбувається саме таким чином, саме про перевірку Е-декларації, обшуками і так далі. Тобто тиском зі сторони антикорупційних органів. Також обговоримо з ним і ситуацію щодо Міхаїла Саакашвілі. Дуже цікаво почути думку Руслана стосовно того, наскільки все ж таки можлива подальша кар'єра як політика в Україні у Міхаїла Саакашвілі. Поки в нас є така інформація. Виконуючи обов'язки голови Нацбанку, вважаю, що на підвищення рівня інфляції вище очікуваної вплинули норманентні причини. Про це Яків Смолі розповів в інтерв'ю «Економічній правді». На жаль, починаючи з травня, інфляція перевищує наші прогнози. До її прискорення призвело подорожчання 4 груп товарів. Причини подорожчання поза межами впливу монетарної політики, сказав він. Ми будемо дізнаватися, почуємо думку і щодо цього приводу. Тільки трохи пізніше у нашому другому інформаційному блоці будемо дізнаватися думку економічних експертів з цього приводу. Поки в нас є така інформація. У розпорядженні апарату Верховної Ради є заяви двох нардепів на входження до групи «Воля народу». Про це 18 вересня заявив журналістам голова Верховної Ради Андрій Парубій. І з самого ранку я ці заяви оголошу, адже вони набирають чинності, коли я їх прочитаю на пленарному засіданні. По пам'яті не пам'ятаю, але ці дві заяви на входження в групу, сказав він водночас Парубій, не назвав прізвища цих народних депутатів. Будемо спостерігати уважно дуже за цією обстановою. В нас вже є на зв'язку Руслан Бортник, політичний експерт. Руслане, доброго вам вечора. Вітаю вас. Руслане, хотілося почути вашу думку стосовно приводів
стосовно конкретного одного приводу, який зараз обговорюють абсолютно всі, це повернення Міхаїла Саакашвілі до України. На вашу думку, наскільки можна назвати той перетин кордону правопорушенням і чому за це правопорушення поки що ніхто не несе ніякої кримінальної відповідальності, якщо це правопорушення? І в цілому, наскільки, на вашу думку, у Міхаїла наразі є перспективи політичної діяльності в Україні і чи не депортують його до Грузії? На мою думку, звичайно, порушення мало місце при перетину кордону Михайлом Саакашвілі і його групою підтримки. Але справа в тому, що, знаєте, одне порушення тягне за собою інше, і одне порушення наклалося на інше. Теж такий спосіб позбавлення його українського громадянства, на мою думку, абсолютно є незаконним. І ті спроби перешкодити йому легально потрапити на територію України, віддати свій паспорт. А ми пам'ятаємо, як зупиняли потяги, пам'ятаємо, як перекривали окремі прикордонні пункти. Оце це створило, знаєте, таку собі вакханалію порушень, одним з яких, безумовно, стало і те порушення, яке формальне, юридичне, адміністративне, яке вчинив і Михайло Саакашвілі, і його команда. Наразі, якщо говорити про турне, яке анонсував Міхаїл Саакашвілі, про турне по всіх областях України, на вашу думку, чи воно відбудеться і чи не знову ж таки його затримують по дорозі, чи не будуть супроводжувати його провокації по всьому його турне, якщо воно знову ж таки відбудеться? Я думаю, сьогодні між Саакашвілі і командою влади йдуть певним чином торги підкилимні, перемовини стосовно майбутнього Саакашвілі і ролі його в українській політиці. Саме з цим я пов'язую і скасування мітингу в Києві, який планувався в ці дні 17 чи 19 вересня, в той час, коли президент перебуває у нас в Північній Америці із візитом в Канаді, з візитом в ООН. І з цим я пов'язую саме заяву генерального прокурора про те, що на сьогодні підстав для екстрадиції Саакашвілі чи затримання Саакашвілі нема. Йдуть складні перемовини між командою Саакашвілі і командою президента. Звичайно, влада хоче, щоб Саакашвілі був більш поміркованіший і контрольованіший, а Саакашвілі хоче повернути українське громадянство і мати якесь місце в українській політиці, бо більше його ніде нічого не чекає. От, до речі, до цього. Деякі експерти висловлюють таку думку, що зараз Саакашвілі просто піариться на темі України для того, щоб потім піти до чи тих самих Сполучених Штатів, чи спробувати там повернутися до Грузії, чи ще інше. Ну, тобто зараз піднятися на такій хвилі популярності в Україні, а потім рухатись кудись далі. На вашу думку, чи це можливе? Ну, в Сполучених Штатах Саакашвілі нічого не очікує, в кращому разі роль якогось консультанта-професора, а до Грузії він повернутися поки що не зможе, поки при владі знаходиться там команда Іванішвілі. В Грузії проти нього порушені численні кримінальні справи, його там чекає затримання. Я так не думаю. Я думаю, що насправді дійсно, скажімо так, Саакашвілі бореться сьогодні за своє майбутнє, за єдине можливе для нього майбутнє в Україні. І саме з тим пов'язані ті численні ризики, на які Саакашвілі йшов і йде в рамках цього нинішнього протистояння, в рамках свого прориву через кордон. А в цілому, на вашу думку, що все ж таки очікує Саакашвілі в Україні? Чи вдасться йому тут залишитися, відновити своє громадянство? І чи після цього в нього буде якась можлива, знову ж таки, політична кар'єра? Чи буде він об'єднуватися із якоюсь, можливо, партією, з тою ж батьківщиною? Бо знаємо, що Юлія Тимошенко перетинала кордон разом із ним. Ми маємо розуміти, що сам по собі Саакашвілі, він не є небезпечним для влади. Адже рейтинги в нього невисокі, будь-яка соціологія показує в нього рейтинги від 1 до 3-4%, не більше того. Балотуватися на президентські вибори він також не зможе, тому що цензу осідлості немає. Він недостатньо довго проживає в Україні, щоб балотуватися, стати кандидатом президента. Але Саакашвілі небезпечний тим, що він може бути точкою зборки для радикального протесту, і він розширює, скажімо так, рамки допустимої критики влади. Він критикує жорстко владу і цим заохочує інших опозиціонерів.
Саме з цим пов'язана його небезпека. Я поки що думаю, що найбільш вірогідніший сценарій на сьогодні – це заморожування конфлікту між владою і Саакашвілі, переход його в таку юридичну судову стадію і поступова легалізація, повторна легалізація Саакашвілі в Україні. Можливо, без повернення громадянства, але і без ризиків сьогодні для екстрадиції. Менш вірогідний сценарій – це будь-яка ескалація, це намагання його захопити, видворити. Тобто це, я вважаю, менш ймовірним сценарієм, адже це одразу призведе до політичних протестів, чого влада сьогодні не бажає. Якщо все ж таки, от як ви кажете, це перейде до такого юридичної, до юридичної площини і затягнеться, заморозиться цей процес, чи це не загострить наші стосунки із Грузією? Бо якщо Саакашвілі по факту залишиться у нас, то по великому рахунку людина, яку там розшукують, ми утримуємо у себе. Чи не загостриться відносини, чи не погіршить стосунки з Грузією? Я думаю, що якщо ми навпаки намагатимемося видати Грузії Саакашвілі, екстрадувати його, це навпаки може загострити наші стосунки з Грузією. Насправді Грузія не бажає отримати Саакашвілі, і заяви про екстрадицію і порушені справи – це якраз бар'єр для повернення Саакашвілі до Грузії. Адже повернення Саакашвілі до Грузії призведе до тієї самої проблеми, що і в Україні. До політичного протистояння загострення і до масових протестів. Тим паче, що партія Саакашвілі у Грузії – це друга партія. Це ключова опозиційна партія у Грузії. Тому, незважаючи на всю гру і на всі заяви, і навіть на запити про екстрадицію, Грузія руками і ногами буде відбиватися від Саакашвілі, від можливості його повернення до цієї країни. Ну і ще одну тему хотілося б з вами обговорити. Хотілося б почути вашу думку стосовно того, що за два останні тижні Національне агентство з питань запобігання корупції ухвалило майже 300 рішень щодо перевірки Е-декларацій. На вашу думку, чому це відбувається саме зараз? Чому зараз беруться активно за перевірку декларацій? І чи на вашу думку, чи не є це якимось, можливо, піар-акцією, знову ж таки, чи, можливо, спробою тиснути на там опозиційні якісь партії у Верховній Раді, чи ще щось? Ну, на жаль, на наш превеликий жаль, реформа НАЗК, на відміну від реформи НАБУ, вона сьогодні не спрацьовує. НАЗК так і не почало працювати і повноцінно, і проводити чотирьохрівневу перевірку декларантів, людей, які працюють на посадах з високими корупційними ризиками. Стосовно жодного з кандидатів до цього часу не проведена перевірка реального способу життя. Це одна із ключових перевірок, яка має проводитись, коли члени НАЗК, працівники НАЗК мають виїжджати, дивитися, де людина живе, на якій машині вона їздить, що врешті-решт лежить в неї в холодильнику, чи на яких меблях, якими меблями вона користується. Цього не було зроблено стосовно жодного кандидата, включаючи, на жаль, президента. Але сьогодні оці 300 заяв, вони, я пов'язую їх з початком високого політичного сезону. Дійсно, з одного боку, це намагання справити хороше враження на суспільство, з іншого боку, повно, я впевнений, що серед цих декларацій буде дуже багато опозиційних, або, скажімо так, непровладних депутатів, буде багато людей, які випали з обойми влади. На жаль, часто це використовується якраз от для таких цілей. Загалом НАЗК сьогодні має кілька мільйонів декларацій. За якою ознакою з тих кількох мільйонів декларацій вибирається 200, 300, 500? Ну, це НАЗК має пояснювати, але якоїсь логіки в цьому процесі, на жаль, немає. Руслане, а на вашу думку, чи може це бути пов'язано із тим, що на цьому тижні від парламентарів очікують прийняття судової, пенсійної та медичної реформи? І ні для кого не секрет, що багато непровладних партій зараз виступають проти тої чи іншої реформи. В цілому дуже багато претензій до цих реформ, і медичної, і пенсійної, і освітньої, і до інших. На вашу думку, може це бути пов'язаним таким своєрідним важелем тиску на народних депутатів для того, щоб вони все ж таки прийняли ці реформи? Може бути, тим паче дійсно часто ці результати перевірки НАЗК використовує не Національне антикорупційне бюро, що має бути по закону, а використовує Генеральна прокуратура, яка свій час обіцяла нам 140 чи 160 подань нових на народних депутатів, на позбавлення недоторканності.
Дійсно, це часто використовується як елемент, на жаль, тиску, але ну треба дивитися, що на що це за декларації, чиї це за декларації, щоб більш точніше говорити. Ну а в цілому, якщо казати про ці реформи, на вашу думку, чи підтримують їх парламентарі, чи встигнуть розглянути їх саме на цьому тижні, чи знову ж таки їх розглядання буде відкладене і затягнуте? Складно точно прогнозувати, але зроблю припущення, що на цьому тижні може бути схвалена лише судова реформа, там тисячі поправок, з них частина лише розглянута невелика. Що стосується медичної та пенсійної, можливо, вони будуть схвалені частково, але в повній мірі вони не будуть схвалені. І голосів сьогодні в парламенті недостатньо, і президент з візитом знаходиться за кордоном, тобто тиск менший на депутатів. Тому я думаю, що на цьому тижні не вдасться. І навіть банально, якщо витримувати регламент, розглядати тисячі поправок до кожної з цих реформ, то банально у депутатів немає вистачити часу. А щодо судової реформи, от зараз багато кажуть, знову ж таки, непровладних партій про те, що ну, в цілому це нічого не змінить, бо знову з'явиться такий корумпований антикорупційний орган, так, і ну, нічого не зміниться, бо він буде такою самою маріонеткою Порошенко. Чи ви з цим згодні, чи це буде так, чи ні? Ви знаєте, в Україні, починаючи з 2014 року, кожен рік проводилась судова реформа. Кожен рік, без виключення, приймався новий пакет законів, а це вже буде четвертий пакет законів, які направлені на судову реформу. На жаль, ми бачимо, що і якісних судів до цього часу немає, і взагалі судова система не може нормально працювати. Наскільки десятків судів не мають суддів, тому що людей закінчилися повноваження, а нових не можна призначити. За великим рахунком, цього року відбувається рихтування раніше допущеного помилок в судовій реформі, тих просто провалів законотворчості, які депутати поспіхом, приймаючи минулорічний пакет, допустили. І тому особливо чогось нового не варто очікувати. Єдиний публічний діалог, про який ви згадали, який сьогодні йде, це бути антикорупційному суду чи антикорупційній прокуратурі. Антикорупціонери, громадські організації, наші західні партнери вимагають, щоб це була окрема інституція, так само як Національне антикорупційне бюро, антикорупційний суд. Влада сьогодні схиляється і обіцяє лише антикорупційну палату всередині вже існуючої судової системи. За великим рахунком, якщо чесно говорити, що антикорупційний суд, що антикорупційна палата, будуть ті чи інші мірі. Більший чи менший, більший, бо палата все ж таки залежними все рівно від тих людей, хто обирають, хто контролює процедуру добору, а це все рівно буде влада. Руслане, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру та висловили свою думку. Я нагадаю, що у нас на прямому зв'язку був Руслан Бортник, політичний експерт.